Саме з міжнародного гімну студентів розпочався сьогодні перший день першого студентського форуму, організованого Красноармійським індустріальним інститутом та Донецьким національно-технічним університетом. Присвячений захід академічній мобільності. Це досить цікавий процес, складний і тривалий, який має чимало переваг. Студенты могут познакомиться с достижениями европейской науки, могут получить хорошее образование, могут получить бонусы при трудоустройстве. Але зараз просто необхідно привернути увагу громадськості та влади до того факту, що не всі студенти готові брати участь у цьому процесі, оскільки не мають мотивації або просто сміливості. Та як зазначив проректор з наукової роботи Євген Башков, складного нічого немає. Мой опыт знакомства с тем, как происходит процесс обучения в университетах Европы, говорит о том, что наша молодежь вполне может пройти этот рубеж. Единственная проблема – это язык. Поэтому я всех участников форума призываю учиться, учиться и учить иностранный язык, английский, немецкий. Разом з тим, досі не створені належні умови для використання академічної мобільності у вишах. Є й недопрацювання на державному рівні. Ми робимо тільки перші шаги в академічній мобільності, і вони стихійні. І більше того, вони практично не контролюємо з боку держави, зі сторони держави. І це, відповідно, викликає определені ризики. Ми втрачаємо студентів, вони уїжджають і не хочуть повертатися. Проблеми, які заважають академічній мобільності, красноармійські старшокласники та студенти через скайп-конференцію обговорюють сьогодні зі своїми однолітками з Києва, Харкова, Вінниці, а також з Німеччини, Турції та Польщі. Не міг не зацікавити присутніх досвід навчання Анастасії Лектіонової, яка отримує освіту в Норвегії. Після короткої доповіді дівчину просто засипали питаннями. Цікавили присутніх і умови навчання та проживання, і можливість залишитися працювати за кордоном, і матеріальні затрати. Насколько велики материальные затраты? Мне кажется, это интересует любого студента. В месяц порядка 2000 евро. Это на оплату жилья и на все остальное, в принципе. Спілкування скайпом чергувалося із доповідями студентів щодо проблем та переваг академічної мобільності. Також у рамках форуму впродовж двох днів заплановані тематичні круглі столи та дискусійні клуби за секціями.